У запорізьких дитсадках майже повністю ліквідовано черги. Про це повідомив у своєму зверненні міський голова Запоріжжя Володимир Буряк. Вирішити проблему вдалося завдяки реалізації спеціальної міської програми зі створення додаткових місць у дошкільних закладах. Як результат, черга, яка ще 4 роки тому налічувала 1600 дітлахів, нині дорівнює практично нульовому показнику. 4 роки тому, наприклад, в Комунарському районі черга дітей, які не могли попасти до дитячих садків, приблизно дорівнювала кількості дітей, що були забезпечені садами. І це була насправді катастрофа. На сьогоднішній день у нас 6 чоловік дітей на все місто. І то це батьки бажають саме у той сад, який вони бажають. Проте ми можемо забезпечити їх місцями в інших дитячих закладах. Сьогодні ми сміливо кажемо, черги в дитячих та шкільних закладах не існує. Було завдання Володимира Вікторовича Буряка, це була програма міської влади, і вона, можемо сказати, виконана, вирішена. За останні кілька років після реконструкції відновлено роботу 5 дитсадків у Комунарському, Вознесенівському, Шевченківському та Заводському районах. А вже незабаром запрацює ще один відремонтований дошкільний заклад у Дніпровському районі. Гідну підтримку з боку міської влади отримують і усі позашкільні заклади освіти. Все для того, аби маленькі запоріжці мали змогу розвивати свої творчі вміння і таланти. У кожному районі діють ці заклади. Але крім того, що коли ми кажемо, що в кожному районі є такий заклад, ми повинні розуміти, що крім будівлі, де вони базуються, їх гуртки розташовані по різним школам нашого міста. В цьому році ми домовилися з керівниками районних відділів освіти, з керівниками загальноосвітніх закладів. У нас є таке гасло – позашкілля в кожну школу. Тобто наше бажання, щоб в кожній школі було представлено той чи інший гурток позашкільного закладу. У нас працює міський палац дитячої та юнацької творчості. Переможці різних конкурсів, колективи, які мають всеукраїнський масштаб, переможці різних конкурсів. У нас працює унікальний, на мій погляд, ботанічний сад. Мало їх залишилося на Україні. Повноцінне фінансування отримують і 20 міських дитячо-юнацьких спортивних шкіл. В них займаються майже 7 тисяч дітей, які можуть обрати для занять будь-який із представлених у дитячо-юнацьких спортивних школах видів спорту. Їх наразі більше 30. Для забезпечення ефективних занять у місті запроваджено спеціальну програму з оновлення матеріально-технічної бази таких спортивних закладів. Вдалося зберегти та продовжити розвиток дитячо-юнацької футбольної школи «Металург», аби не лишити дітей змоги займатися улюбленим спортом замість приватного. Приватної школи створили комунально. Регулярна підтримка таких закладів дасть можливість забрати у дітей з вулиць, допоможе їм розвивати свої таланти, а також досягати успіхів у мистецтві, спорті чи музиці. Адже освічена та розвинена молодь – це основа успішного суспільства в майбутньому, наголошує у своєму зверненні Володимир Буряк. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал «Зет».